Ну що, всім добре рано, а дика кавілюємо зрана помаленьки, йду вам укажу, якась пікничка вчора золотиста скоптила. Вчора вже було пізно, темнося, та думав, вже відео не знімав. Та. І у мене тут хламу, блядь, що то. Лекі кочерипля ще з машини мав на продаж, блядь, а дика подкрильники, бак, печка, сісі, блядь, як за них. Бампера передні, задні. Коротше, кого інтересує, там і подзвонить. Давайте напишіть. Вот. Яка пікничка. Селамбля така хрустяща. Файна, файна. Така якраз із неї вийшло швидко, маленько, чуть-чуть подсохла так, типа, у тому. Бо цей бубен ще там був лишив, типа, та подсохла мало. Та. Ну, взагалі, коротше, ну, бомбезна. М'ясо є м'ясо все добре. Так що так. Коротше, маленько більше солонину, взагалі бо була м'ягенька. Тут чоловік любить не дуже солонину, типу, аж бо була в ній, та таке діло, коротше.